Говорю остановке автобуса 177 в одном видео, день первый. Припинок, диспетчерська станція Кунцевшина. Наступний припинок, станція метро Кам'яна Горка. Наступний припинок, станція метро Кам'яна Горка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, станція метро Кам'яна Горка. Наступний припинок, Захід 3. Наступний припинок, Захід 3. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, Захід 3. Наступний припинок, Лубанка. Наступний припинок, Лубанка. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, Лубанка. Наступний припинок, мікрорайон Сухарова 2. Наступний припинок, мікрорайон Сухарова 2. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, мікрорайон Сухарова 2. Наступний припинок, база культгандлю. Наступний припинок, база культгандлю. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, база культгандлю. Наступний припинок, Богатирова. Наступний припинок, Богатирова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, Богатирова. Наступний припинок, Озерцо. Наступний припинок, Озерцо. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, Озерцо. Наступний припинок, поворот до музею. Наступний припинок, поворот до музею. Осторожно, двери зачиняются. Припинок, поворот до музею. Концевий припиночний пункт. Калі ласка, покиньте транспортний сродок.